Чергову спробу перетнути межу державного кордону із сигаретами зупинили буковинські прикордонники. Серед білого дня контрабандисти поблизу пункту пропуску «Селятин» намагались переправити до сусідньої держави цигарки на суму 350 тисяч гривень. Варто сказати, що правопорушники з появою прикордонників вдалися до втечі, покинувши товар. Мусимо констатувати, що завдяки випереджувальній інформації все-таки вдалося нам вийти на даних осіб та не допустити порушення державного кордону і переміщення понад 15 ящиків тютюнових виробів через українсько-румунський кордон.